У Херсонській області після руйнування російськими окупантами греблі Каховської ГЕС продовжують ліквідовувати наслідки катастрофи. Фахівці підраховують збитки, завдані затопленням. Свій звіт оприлюднили у Мінкульті. За даними відомства, у зоні затоплення внаслідок підриву Каховської ГЕС опинилися 20 закладів культури та мистецької освіти. Загалом у зоні ризику щонайменше 147 таких установ у Херсонській та Миколаївській областях з урахуванням тих, що на непідконтрольних територіях на лівому березі Дніпра. Найдокладніше про пам'ятки та пам'ятки та історичну спадщину, яка під загрозою через підрив окупантами греблі на Каховський ГЕС, зараз поговоримо з Олександром Ткаченком, міністром культури та інформаційної політики України. Пане Олександре, вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, в якому стані зараз заклади, які опинилися під загрозою підтоплення? Відомо, що 20 об'єктів фактично затоплено. Як рятують приміщення і запобігають затопленням? Ну, значна частина цих об'єктів знаходиться, на жаль, на тимчасово окупованій території. Серед цих об'єктів є дійсно і мистецькі школи, і центри культурних послуг, клуби, бібліотеки і навіть два музеї. На території, яка на українській землі, кілька закладів підтоплені, але ситуація більш-менш контрольована. Серед тих місць, які надзвичайно важливі, це будинок Поліни Райко, який знаходиться на тимчасово окупованій території, місце археологічного значення національного значення Олешківська Січ, так само місце для відзначення, вірніше, яке присвячено відзначенню 500-річчя першої згадки про козацтво, фортеці Тягин, які підтоплені, сподіваюсь, що як тільки ми повернемо собі наші землі, ми все відбудуємо і, так мовити, відновимо. Стосовно музею Райко і Олешківської Січі, чи відомо бодай щось, чи можливо там щось відновити? Думаю, що відновити все можливо. На жаль, ми не знаємо точно, можемо судити лише з фотографії, з повідомлень людей, які про це говорять, але точної інформації, на жаль, на сьогоднішній момент немає. Там є інша загроза, яка вже стосується території, яку контролює Україна, і це загроза обміління Каховського водосховища, тому що відкриті дуже багато тепер пам'яток історичних, і там починають працювати почали працювати вже археологи заповідника Хортиця. Туди направляються археологи українські. Ми запросили також додатковий запит міжнародної організації АЛІФ щодо фінансування археологічних негайних робіт для того, щоб можна було зберегти ті знахідки, які, так мовити, оголила, на жаль, вода, яка пішла. І так само хочу скористатися нагодою нагадати всім шукачам пригод так званих чорних археологів, що знаходження об'єктів без офіційної документації, без того, щоб це були археологи, визначені державою, тягне за собою кримінальну відповідальність. Пане міністре, скажіть, будь ласка, були випадки, що люди приносили щось знайдене? Ми в співпраці знаходимося з місцевими адміністраціями, голови ВЦА попереджені про це, вони в курсі, поліція допомагає, вона, так мовити, відслідковує спроби, так мовити, шукачів пригод з металошукачами і застерігає їх від, так мовити, неправових дій. На сьогоднішній момент фактів того, що щось сталося драматично, у нас немає. Угу. І тим не менше, я розумію, що ми зараз говоримо про те, що грошима не вимірюється, але все ж таки, чи є, бодай, приблизна сума збитків в культурній спадщині через підрив греблі Каховської ГЕС? Я думаю, що мова йде про десятки мільйонів гривень. Я не знаю точно, ми можемо лише здогадуватися з тої інформації, яка нам доступна на сьогодні. Але мова навіть не про гроші, мова йде про терористичний акт росіян, який завдав шкоди не тільки культурі, він завдав шкоди людям, він завдав шкоди екології. Нам, на жаль, доведеться виправляти цю ситуацію роками.
Ну, окрім того, що вони вбивці, ми знаємо, що росіяни ще й крадії. А чи є у вас інформація, що вони на лівому березі? Чи щось вже пограбували, чи, можливо, намірюються? Ми зустрічалися минулого тижня з колегами в Запоріжжі, з представниками тих адміністрацій, які знаходяться, верніше, які від тимчасово окупованих територій. І з того, що нам розказали, на жаль, є факти того, що вони крадуть, вивозять кудись. Деякі об'єкти возять в Крим. Так само вони знищують українські книжки. І що прикро було почути, вони знищують в тому числі музейні об'єкти, присвячені історії України. На жаль, є також випадки колаборації деяких представників українських музеїв на тимчасово окупованих територіях. Пане міністре, у мене ще одне питання. Не зовсім про Каховську трагедію. Справа в тім, що в Українському домі зараз триває виставка. Вона називається «Ти як?». Будь ласка, розкажіть про цілі проєкту. Це теж важливо. Це ініціатива Музею сучасного мистецтва, за що ми дуже вдячні. І на відкритті цієї виставки ми говорили навіть про те, що це гарний, так мовити, старт для того, щоб держава все ж таки створила Музей сучасного мистецтва. Надзвичайно потужна виставка, її відвідували перша леді. От позавчора я показав її віце-президенту Європейської комісії Маргаритасу Схінасу. Всі вражені, тому що це роботи наших художників. 100 художників, 500 робіт, які зроблені за час війни. Оцей надзвичайний поштовх творчий, який спонукав наших митців, представників театрів, інших представників культури творити під час війни, це своєрідна відповідь творча того, що ми не тільки не здаємося, ми здатні переплавляти цю трагедію в творчі роботи. Я спілкувався з кількома людьми, які відвідували цю виставку, і всі надзвичайно зворушені, враження, безперечно, різні, але, так мовити, після виходу з виставки точно спостерігається відлига в почуттях. Тобто це свого роду розрядка того, що там можна побачити. На верхньому поверсі, якщо дійдете до 5-го поверху, обов'язково потрібно дійти, можна залишити, так мовити, власні враження на величезному шматку дерев'яному такому, де можна поділитися ти як. Пане міністре, дуже вам дякую за вашу роботу і за той час, який ви нам зараз приділили. Це Олександр Ткаченко, нагадаю, міністр культури та інформаційної політики України, був у нас на зв'язку. Дякую вам.